Сьогодні чергова зустріч із джаз-квартетом «Саундрізом». Цього разу з ними виступає відомий київський музикант, вібрафоніст Андрій Пушкарьов. У складі квартету Ігор Чернов, кларнети, бас-кларнет, саксофони. Закінчив Ленінградську консерваторію, лауреат багатьох джазових фестивалів. Павло Столбов із великим задоволенням грає на білому роялі фірми «Ямаха». Чудовий музикант і боксер. Олександр Ларічкін – професіонал-бас-гітарист, за фахом – диригент, на сцені 23 роки. За барабанами – Олег Косовський, інженер, музика як хобі. І нарешті – Андрій Пушкарьов. Дуже серйозний, професійний музикант, незважаючи на молодість. На питання, чому захоплюється музикою, відповів. Музику назвати захопленням не можна. Ні класичну, ні джазову. Це життя. Вібрафон і він – єдиний організм. Одна прекрасна джазова казка. І все, що грають ці музиканти – це музика настрою душі. Вслухайтеся. Вам, напевно, сподобається.